В Україні фіксують нові випадки коронавірусної інфекції у Чернівецькій та Житомирській областях. У зв'язку з цим в країні ввели тритижневий карантин та обмежили проведення масових культурно-розважальних заходів. У Міжгір'ї паніки серед населення немає. Люди до заходів безпеки ставляться розуміюче та переконані. Їх здоров'я у їх власних руках. Заходи необхідні, лише треба, щоб вони були більш конкретні, щоб кожна людина знала, які симптоми, щоб знала, до кого звертатися, там, в сімейний лікар, він не спеціаліст у цьому питанні. Якщо вони будуть ще підкріплені і конкретними діями, мається на увазі медикаментами, чіткими рекомендаціями, що і як себе поводити, то, звісно, вони виправдані. Береженого Бог береже, як кажеться, то... Ну, дитинка тепер вдома зі мною, що мені? Я думаю, такі були заходи, треба було прийняти, тому що така хвороба ходить по світу і вона може в будь-який момент добратися до Закарпаття, до України. Лікарі ще нічого не кажуть, не кажуть, що в нас хтось є захворів, чи хтось приїхав за кордон, то, напевно, ще не треба панікувати. Історія, як кажуть, підтверджує, що дотримуйся нормально, миєш руки і так далі, то можна прожити, можна і не заразитися. В аптеках ажіотажу немає. Щоправда, марливих пов'язок значно поменшало. Лікарі ж нагадують, коронавірус не передається на відстані більше 2 метрів та не живе більше 48 годин. Від зараження вірусом вберігає миття рук та термічна обробка продуктів. Чистота. Чисті руки, чисте повітря, чисте приміщення, контакт з мінімальною кількістю людей. Треба зводити контакти до мінімуму в такий період. Там, де велике скупчення людей, треба перебувати тільки при самих необхідних ситуаціях.